владикою православної церкви. Ось, почути його точку зору. Але конкретної відповіді ніхто не сказав і не дав. Чи він залишається в лоні, він підтримує собор, який був в Києві 13 числа, чи він іде від нас. І це його вибір. Це право кожної людини. Він не підписав. Я знаю, що він не підписав, але одна справа, що говорять по телебаченню, ми хотіли його почути все. А ви що думаєте з цього приводу, що він не підписав? Що ви кажете? Що він думає? Що ви думаєте з цього приводу, що він не підписав? Я не знаю. А я підтримую того мужчину, що хай він прийде і розкаже. Він вчора владика був на вечірні, говорив, і сьогодні на отримі говорив. Що говорив? Що зібрали? Слухайте, надо і не надо, зібрали. Ясно. Він хоче всіх людей обкрутити і всіх зірвати. Це позорище, що зібрали оцього всього регіону.